Всім привіт! В ефірі «Молодіжний клуб» – програма для активних, молодих та успішних. Якщо ви хочете досягти мети, то наша програма саме для вас. Отож, розпочинаємо! Сьогодні ви дізнаєтесь! Як проходила студентська республіка у Миколаївській області? Віктор Сікаленко – ініціативу можна втілити будь-де. Приклад молодого, активного та успішного. «Досі копати планету» – девіз бізнесмена Андрія Вітра. Вчимося з героями нашої постійної рубрики «Успішна справа». Як побороти власні страхи? Навчаємось разом в нашій академії успіху. Цікава історія із старофлотських казарм. Знайомимось з історичними цікавинками. У Миколаївській області відбувся всеукраїнський етап гри «Студентська республіка». Чим запам'яталася «Студентська республіка» цього року, дізнаємось саме зараз. Всеукраїнський етап «Студентської республіки» цього року проходив у Очакові, в Миколаївській області. До нашого регіону з'їхалися студенти з усієї України для того, щоб поборотися за звання студентського президента. Студреспублика – это модельно-ролевая организационно-деятельностная игра. Ее цель – научить молодежь основным институтам общества. Объяснить преимущества пассивного и активного избирательного права. То есть, чтобы изменить общество, нужно не просто голосовать, но и пропагандировать свои собственные идеи, научиться их выдвигать, научиться их оформлять, научиться коммуницировать с массами для того, чтобы они разделяли свои идеи. Это единственный реальный способ, как изменить мир. Вікторія до Миколаївської області приїхала зі Східної України. Вона поділилася своїми емоціями щодо цьогорічної гри. Массу впечатлений, массу хороших, приятных, крутых эмоций. Ну, конечно же, новые знания. И я надеюсь, что все-таки Украина начнет модернизироваться. На студентській республіці ми зустріли і першу красуню Миколаєва. Вона приїхала для того, щоб поборотися за звання першої леді України. Я цілий місяць готувалася до цього. Я робила проєкт для побіди для Миколаєва в цілому. Вот, может, слышали, наш велопробег в Николаеве был масштабный. Вот. И готова побеждать. Також Кристина розповіла, що потрібно для перемоги у всеукраїнському конкурсі краси. Лично я считаю, это в первую очередь активность, какая-то позиция в нашей Николаевской громаде активе. Вот. Ну, красота, само собой. И умение показать, представить себя. Такою запам'яталась гра «Студентська республіка» цього року. Для Миколаєва вона завершилась перемогою, адже наші студенти отримали 2 місця у студентському парламенті. Сьогодні у рубриці «Хочу бути» ми дізнаємось, як реалізувати власну ініціативу. Прикладом цього є Віктор Сікаленко. Зараз ми познайомимося з активним членом громади нашої Миколаївської області, який робить життя кращим не тільки в селі Лимани, в якому він проживає, а й у місті Миколаєві. Отож, Віктор Сікаленко сьогодні з нами. Вітаю тебе, Вікторе. Доброго дня, Аню. Досьє. Віктор Сікаленко, 25 років. Аспірант кафедри рослинництва та садово-паркового господарства Миколаївського національного аграрного університету. Переможець гранта президента України для обдарованої молоді. Голова правління громадської організації «Клуб сталого розвитку Південна ініціатива». Депутат Лиманівської сільської ради Вітовського району. Народився я 1 липня 1991 року в селі Лимани. Вона знаходиться в Жовтневому колишньому районі, зараз називається Вітовський. Ось так. Народився у сім'ї працівника Миколаївського глиноземного заводу і бухгалтера. Потім пішов в школу. При Миколаївському глиноземному заводі відкрився благодійний фонд «Центр соціальних програм». І вони створювали екологічні дружини по селам, які знаходяться біля заводу. Ще мене запропонували, я почав їздити в центр. Там у нас була школа соціального проєктування –
Вона у нас протягом аж 2 років, у мене навіть є 2 сертифікати, в одному там 288 годин навчальних, а другим там 64. То, ну, такий довгий період, і ми реально стали добрими менеджерами. Ми були в експертній комісії по відбору заявок, ще тоді був конкурс 10 класних проєктів. Було ще шкільне самоврядування, в 10 класі я балотувався у шкільні президенти. Переміг. Дуже приємно було, що мої конкуренти мене також підтримували, і інколи навіть не про себе розказували, а про мене розказували. До університету Віктор пішов по прикладу батьків, поступив до аграрного. Пішов на курси, потім поступив. Є студентське самоврядування, і я зразу, о, треба туди. Познайомився із тодішньою головою студентської ради факультету Лєна Чіпак. Так переговорив, говорю, Лєна, так хочеться мені якось студентське самоврядування. Вона мене взяла в зам. Також почали там участвувати в різних конкурсах і акціях там університету, міста, там області. Ну і згодом там на виборах, вже коли Лєна уходила, то пішов, балотувався, за мене проголосували. Такий дуже гарний відрив був. Крім університетського життя, в мене було і громадське окреме життя. Це було при Фундації регіональних ініціатив, це громадська молодіжна організація з українського статусу. Почали ще ці Юлії Татенко, вона мене запросила, говорить, давай. Війшов в склад правління, потім був і в секретаріаті Всеукраїнської ФРІ. Також дуже багато проєктів. От ми почали якраз вже реалізовувати грантові заявки. Це у нас був перший проєкт, це від братів Кличків і Конрада Аденауера, це там «Життя в стилі еко». Також Віктор розповів нам, як йому вдалося виграти грант президента. Звичайно, на ректораті там оголосили, що так, є тут конкурс, хто у нас там саме креативний, давайте подавайтеся, побачимо, ну, вашу креативність до цьому. Ну, були, да, колеги, там Денис Гончарук, Лєна Чіпак, я говорю, ну, давайте втроєм, щоб, ну, один якщо подається, то як страшно, а так втроєм ми ж подамо, я думаю, і виграємо, і все ж таки будемо легше реалізувати проєкт. Ну, ризикнули. Довго готували документи, пам'ятаю, ну, все ж таки, до нас, колись заходжу в інтернет, думаю, о, повинні вже бути результати, зайду на сайт президента України, накази почитаю, відкриваю, і тут бачу цікавинку Віктор, там, Олена Чіпак, як приємно стало. Віктор багато подорожував по Україні та нашій області, тому залюбки розповів нам про свої улюблені місця на Миколаївщині. 3 крати. Парк, ну, ліс Стражинського дубовий, він взагалі вразив їхні оці річки штучні, що їх там козаки, там кріпаки робили, це для мене був вау. І сам маєток, звичайно, там герб, що дали там, кстати, людині там герб свій, було прикольно. Закінчивши університет, з 2 красними дипломами Віктор не зупинився. Він поступив на аспірантуру та зараз займається дослідженням лаванди. 30 соток лаванди у нас є, і вона різних сортів, там і біла форма навіть є, то є чим порадувати. Наш герой не зупиняється на досягнутому. Він створив громадську організацію. Організація взагалі створилася от іменно за гранта президента. От випускники школи ландшафтного дизайнерства потім почали обговорювати, ну давайте, може, щось створимо, давайте це, бо бачимо на гурті, на громадському просторі куча заявок, подавайте гранти туди-туди, і потрібні громадські організації. І для нас це було, звичайно, таким ступором. Думали, як, що. Ну, все ж таки, рішили в 2014 році, зібралися, говорю, ну, скинулися грошима, зареєстрували громадську організацію, і, виходить, нам буде в цьому році в кінці року, вірніше, 2 роки, у нас був проєкт «Наші дні в об'єктиві». Взагалі, чудовий проєкт, ідея Каті Галєнко. Пам'ятаю, що це було відібрано 5 шкіл Вітовського району, там Лимани, Галицинівка і інші. І, виходить, ми проводили для дітей мастер-класи по фото-відеомистецтву. І також у нас була така тематика, як конфліктологія, оскільки ці села в нинішньому часі об'єднуються в єдину територіальну громаду Галицинівську. І щоб були такі інтеграційні так, етапи були, то от ми реалізовували такий проєкт. Результат, діти створили чудові шедеври, там фото
шедеври, і вони війшли в публікацію, там журнал такий «Наші дні об'єктиві». І от коли, ну, коли ми презентували це все, люди, що це були, скільки вони говорять, ой, невже у нас такі є красиві міста, ой, а це де, а це хто? Ну, для них це взагалі, для сільських громад, такі проекти – це вау. У своєму юному віці Віктор вже встиг стати депутатом сільської ради. Це унікальна історія, оскільки я довго вагався, тому йти, не йти, це все ж таки якась, ну, політика, да? Хоч на сільському рівні, да? Все ж таки політика, ну, думаю, все ж таки піду. Прийшов чуть не перед самим останнім днем реєстрації кандидатів, там подивився, які там округи є, думаю, ну давайте, піду по цьому окрузі. Були в мене конкуренти, там також була своєрідна боротьба, оскільки конкурент був із школи, кстати, викладачі. Ну було цікаво, оскільки, ну для мене це те, що пішов, там, да, агітував навіть людей, там розказував, чим я займаюся, які в мене там плани на майбутнє. Ну, люди повірили, кстати, довірились мені і обрали мене. Віктор розповів нам про свої слабкі та сильні сторони. Слабкими сторонами, ну, як я називаю це до всіх своїх членів організації, говорю, це лінь. Реально, ми можемо робити більше, чим ми робимо, і швидше, і якісніше. Ну, і за нашої лінії, не знаю, з яких там причин, можливо, там втомлюємося, може те, що я їжджу кожного дня з села там в місто і туди-сюди. Ну, знаю, борюся з цим. В першу чергу це батьки і друзі. Ну, без них, без їх настанов, без їх там критики, особливо критики, ну, би не вийшло. І наостанок, декілька порад від Віктора Сікаленко. Не бійтеся, ризикуйте. І, відповідно, кожен із вас повинен ризикувати на писанні проєкту. Там, коли ти його отримав, то зумій його реалізувати. Коли ти бачиш якісь проблеми, то не значить, що потрібно все ховатися, тікати кудись, а потрібно до кінця йти, і в тебе все вийде. Сьогодні ми познайомились з Віктором Сікаленко, який розповів свою власну історію успіху. Я сподіваюся, що його поради стануть кожному у нагоді. Як створити екологічний і суспільно корисний бізнес? Легко! Про це нам розповість Андрій Вітер. Здравствуйте! Андрій! Анна, дуже приємно, познайомимося. Все. Прошу вас. Так, пойдемте. Зовут меня Андрей Ветер, это мой псевдоним Ветер, да, вы уже, наверное, в курсе. Занимаемся мы чем? Занимаемся тем, что внедряем в общество альтернативные источники энергии. Мы занимаемся и разработками, вот у нас есть наша разработка уже первая, на основе Могилянки сделали портативную солнечную зарядку для мобильных телефонов, для планшетов. Самое серьезное во всем вот этом движении, это было то, как мне пришла эта идея. Я в бывшем, бывших, наверное, не бывает, моряк, штурман дальнего плавания. И вот посреди Тихого океана мне просто взорвала мозг мысль, которая сейчас и есть наш лозунг, это «хватит копать планету». Вот, хватит выкачивать нефть, газ. И нужно развивать альтернативные источники энергии. Начал я с того, что я развивал совершенно другое направление. Я когда вернулся с моря, столкнулся с жестокой реальностью. Это было в 2010 году, 2010-2011. С той реальностью, что альтернативная энергетика у нас в стране просто никому не нужна была. Почему не нужна? Потому что газ дешевый, электричество вообще копейки стоит. В принципе, наши клиенты были это либо труднодоступные места, где нет возможности подключить электроэнергию внешнюю. И второй тип людей – это фанатики, которые просто фанатеют от этих видов энергии. Ну, в принципе, всем остальным это не нужно было.
Были сложности с поставщиками, были сложности с тем, что нет клиентов, как их искать, этих клиентов, как с ними вести диалог, что им предлагать. Ну, пришлось, когда ты никогда в жизни не думал о таком направлении, когда ты связывал свою жизнь с морем, и тут резко такой поворот событий, пришлось просто переучиваться. И что самое главное, нет учителей в альтернативной энергетике. Вот. Ну ничего, нашлись и учителя, нашлись и поставщики, и меняли поставщиков, и были и компаньоны, которые некрасиво поступали. Ну ничего, мы не сдаемся, мы идем вперед. У меня каждый день как новая жизнь. Вот сегодняшний день — это успех. Как минимум, я хочу, чтобы мы стали основным поставщиком на украинском рынке по альтернативной энергетике. Я хочу, чтобы у нас было свое производство по солнечным коллекторам. Очень сильно хочу развивать ветроэнергетику в нашем регионе, потому что роза ветров у нас речка и тому подобное. Поэтому это очень перспективно и очень нужно нашему региону. А в дальнейшем я хочу, чтобы весь мир был в альтернативной энергетике. Людям я помогаю, потому что я знаю, что они становятся как минимум независимыми в энергетическом плане. Ведь всю историю человечества люди хотели быть независимыми то от государства, то ли от других людей. А здесь есть возможность, наше государство на сегодняшний день дает зеленый свет стать хотя бы независимыми в энергетическом плане. Поэтому я знаю, что я им помогаю. Плюс ко всему, они с помощью альтернативных источников энергии могут на сегодняшний день зарабатывать деньги с помощью подключения зеленого тарифа и торговать электроэнергией. Поэтому что еще нужно для мотивации? Ты помогаешь людям, ты помогаешь своей матушке планете. Иметь нужно цель. Цель, которая бы тебя всегда мотивировала, которая бы не давала тебе возможности сдаться, и ты всегда ее держался в своей голове, видел ее и шел к ней маленькими-маленькими шажками. Второе, это же, конечно, дело, которое бы тебя вдохновляло, которым бы нравилось тебе заниматься, с помощью которого бы ты мог себя реализовывать. И третье, это всегда должны быть наставники, которые бы делились своим опытом, своим накопленными знаниями. Зачем с ними умирать? Нужно их передавать. Поэтому, ну, вот это самое главное, три вещи, которые обязательно нужны для бизнеса, ведения бизнеса. Що заважає нам досягати бажаної мети? Як обходити підводні каміння? З цими питаннями нам допоможе Академія успіху. Сьогодні ми продовжуємо нашу постійну рубрику «Академія успіху». І в цьому мені допомагає Анна Каськова, психолог, викладач та тренер. Вітаю вас! Добрий день, і я вас вітаю. Анно, скажіть, будь ласка, як впоратися зі власними страхами? Ось я вже написала план дій для себе, сформулювала для себе свою мету, свої цілі, але все одно в мене виникають іноді певні сумніви. І як з цими сумнівами ви б порадили мені справлятися? По-перше, мені дуже приємно, що ви така цілеспрямована людина. Тільки 2 тижні, як ми проводили заняття, будемо так говорити, і ви вже зробили цей план, який відповідає певним критеріям. Але дійсно, я з вами згодна, є певні страхи, є сумніви. Людина, яка розуміє, що треба реалізувати план, треба зустрічатися. Зустрічатися з однодумцями, зустрічатися з тими, хто має ресурс, має інструментарій, якось треба прийти і переконати людину, що саме на мій проєкт треба вкласти кошти. І навіть себе треба ще переконати. І коли людина говорить, мене не приймуть, та я не по цьому рівню цієї людини, та в цього менеджера немає на мене часу, як я пройду через охрану, як я зможу впевнити. Тобто такі переконання у людини, на які вона витрачає дуже багато сил, емоцій і не досягає мети. Тому я би сказала, що перше треба не будувати негативний сценарій саме тієї події, яка ще навіть не відбулася. Розумієте? Людина ще не зробила спроби, а вже негативний прогноз є.
Це перше, що я хочу сказати, від чого треба застерегтися, да, і себе, і інших переконати, що цього не треба робити. Друге, що я хочу сказати, є така дуже цікава техніка. Вона називає, її, до речі, застосовують Тереодор. Тереодор, який працює з биками, має вагу, ну, нехай 100 кілограмів, да? А бик тонну 200, в декілька разів, в 10, 11, 12 разів вище. Що робить Тереодор? Він відволікає бика. І сила бика спрямована проти самого бика. От те ж саме можна робити зі своїм страхом. А я б хотіла з вами порадитись ще з приводу однієї ситуації. Дуже розповсюджений приклад. Студенти дуже бояться своїх викладачів. Що робити у цьому випадку і як боротися зі своїми такими страхами? Я навіть знаю одного голову студентського самоврядування, який в перший місяць, коли ви його брали, робив 3 спроби попасти до ректора і збігав з приймальної. І навіть зробив змогу купити цукерки для самосекретарки приймальної. Да. І після цього ректор сам його запросив. Ви знаєте, да, іноді ви вважаєте, що перед вами така постать, ну хто я, а хто він. Да. І як же до нього взагалі, там, ну то, що там заговорити, там, якщо дозволять доторкнутися, то це вже буде все, це, мабуть, щастя в житті. Теж є така дуже проста і дуже навіть весела техніка. От уявіть собі цю людину, якої ви панічески боїтеся, в якомусь смішному вигляді. Ну, наприклад, в маскарадному костюмі. Наприклад, знаєте, такий зайчик. От ректор-зайчик, наприклад, чи керівник підприємства, да? Наприклад, там, ну, улітка, чи равлик, чи ще хтось. Все, уже смішно, да? В якомусь одязі, в якомусь образі, коли людина когось взагалі боїться, не службово посадовця, а взагалі буває, складаються конфліктні відносини, і один боїться одного. Я говорю, уявляйте собі, що ця доросла людина в дитячому садочку сидить на дитячому горшечку. І ця картина, вона не просто смішна, вона навіть, ви знаєте, лінія сприйняття, службова відповідність один одному, чисто не в службовому плані, а відносно переміщення особи. Все, страхи уходять. От посмішка і все, і вже проще. Тому, я думаю, страхи можна подолати. Страхи можна подолати. І ще раз говорю, якщо є такі ситуації, де ви самі не справляєтеся, є сьогодні психологи, є студенти психологічних факультетів, є тренери, є розумні книжки, до речі, які знову раджу вам, ще декілька авторів. Тому працюйте над собою, у вас не буде страхів взагалі. А в нас настав час підбиття підсумків. Для подолання страху почніть розмову. Ви нічого не втрачаєте та можете ще щось придбати. Користуйтесь підказкою Тореодора. Людину, яку ви боїтесь, представте у смішному костюмі. Однією із складових успіху є знання. Історія нас навчає та розкриває секрети минулого. Отож, сторінки історії для вас. Старофлотські казарми у Миколаєві – це частина комплексу будівель Адміралтейства, який був побудований у середині 19 століття. Будинки казарм були збудовані у 1850 році. Ці будівлі призначалися для матросів флотських екіпажів. Музей, вообще-то, ему исполнилось 100 лет в 2013 году, он один из старейших в Украине, в 1913 году создан в декабре, а вот в этом здании мы появились в 2012 году, и это было счастье, потому что до этого мы не имели своего дома. Это действительно казармы, одни из старейших в нашем городе. Но они стали нашим домом, первым домом, который мы действительно здесь появились, и мы им владеем, этой всей территорией. И поэтому, ну, очень рады этому обстоятельству. А Старофлотские казармы, как я уже говорила, хоть мы остаемся официальным названием Николаевский областной краеведческий музей, это и на официальных документах, это и на печати нашей, но вот это Старофлотские казармы, оно указывает прежде всего на то, что мы находимся в памятнике, на территории памятника истории и архитектуры.
опять же, какая архитектура? Да, очень строгая, очень не избалованная архитектурными излишествами. Но это как раз стиль ампира, высшей степени развития классицизма, который господствовал во всей Российской империи и в провинциях, каковым являлся Николаев в то время. И поэтому это просто-напросто типичное здание того времени. Строил его архитектор Карл Акрайт, английский архитектор, приглашенный сюда специально для сооружения некоторых зданий Михаилом Петровичем Лазаревым. И это шла такая целая реконструкция этого места. Это место историческое, потому что уже, казалось бы, ну, куда историчнее, потому что здесь находится прямо напротив верфь, с чего и начался город Николаев. Коллекцию мы начали формировать, начиная с самого начала, с 1913 года. Правда, началось все с природоведческой коллекции Эммануила Петровича Францова. Поэтому наш музей сначала назывался городской, естественно, исторический музей. А после того, как появился городской музей, сюда стали приносить коллекционеры. Горожане, которые болели за музейное дело, стали приносить предметы, которые позволили расширить экспозицию, сделать ее еще и исторической. Від вас залежить, ким ви будете в житті. Ставте цілі та досягайте. В ефірі була програма «Молодіжний клуб», програма для активних, молодих та успішних. До зустрічі!